111,1 коефіцієнт виявлення випадків інфікування впродовж останніх 5 днів перевищує при показнику 20%, він перевищує 20,4%. Рівень госпіталізації і від кількості виявлених пацієнтів він постійно у нас збільшився і становить 80,9. Але він має коливання при нормативному показнику до 60%. Тобто за двома ознаками, і третя ознака – це підпоріг, сьогодні Полтавська область відноситься до рівня червоної зони.